Побої та знущання. В Україні стрімко збільшилася кількість випадків домашнього насильства у сім'ях. Щодня від нього потерпають тисячі жінок та дітей. Але по допомогу до соціальних служб звертаються одиниці. Ця історія може стати прикладом для жертв. Наша Марта Шикула поспілкувалася із жінкою, яка більше 10 років терпіла чоловіка-агресора і нарешті вирішила піти від нього із трьома дітьми та змінити своє життя. Яна – жертва домашнього насильства. Ми змінили ім'я жінки і не показуємо її обличчя заради її ж безпеки. Побої та образи 28-річна жінка терпіла більше 10 років. Над нею знущався батько трьох її дітей. Коли він приходив, у мене починали труситися руки і самі по собі литися сльози. Погляд в нього був стекляний, очі скажені. Проявлялася дуже сильна агресія. Він бив мене, бив моїх дітей. Діти завжди ховалася під ліжко. І плакали, і просили: мама, йдемо звідси. Зрештою, жінка наважилася втекти від кривдника, забравши дітей, хоча не мала окремого житла, бо виросла в інтернаті. Нині Яна знайшла прихисток у притулку для жертв домашнього насильства. Перший раз, як я її побачила, вона була дуже розбита, стурбована. Діти були теж стривожені. Зараз вони більш відкритіші і доступніші. Діти не мають зараз цього страху і стресу, який вони переживали з батьками, з кривдником. У притулку з Яною та дітьми постійно працюють психологи. Перебувати тут жінки із дітьми можуть до півроку. Адреса притулку прихована. Тут жертвам домашнього насильства допомагають змінити життя. Утім, не всім вдається, кажуть соцпрацівники. Такі жінки мають малих дітей, дрібних на руках. Вони не можуть йти працювати самостійно. І вони, знову ж таки, закінчується термін, їй нікуди йти, вона без грошей, знову ж таки, вертається до свого кривдника. Це повторяється коло насильства, і з якого фактично реально вийти. Просто потрібно її бажання і підтримка. Повертатися до чоловіка-кривдника Яна не збирається. Наприкінці жовтня жінка стала у чергу на житло. Коли багатодітна мама отримує своє помешкання від держави, невідомо. Але у соцзахисті обіцяють посприяти жінці. Пошукати інше місце, де вона може перебувати. Ми також працюємо з різними релігійними і громадськими організаціями, які також можуть надати і роботу, і житло, і відповідно таким чином вирішити це питання. Тобто працювати практично там і отримати дохід, і соціальні підприємництва. І там. Щодня від рук домашніх тиранів страждають тисячі жінок. Через страх осуду про допомогу звертаються одиниці. Соцпрацівники просять не мовчати, викликати поліцейський підрозділ «Поліна». Вони допоможуть влаштуватися у кризову кімнату, а далі у притулок для жертв насилля. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.